Доброго дня, 13.30. На Суспільному мовнику я Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Близько 150 учасників акції «Ні розпродажу землі» збиралися сьогодні на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Про це повідомила заступниця начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області Альона Стрижак. Нагадаю, всеукраїнська акція розпочалася о 9.30 на автодорозі Е50 біля села Прибузьке Хмельницького району. 200 учасників, каже заступник голови спілки фермерів Всеукраїнська аграрна рада Алім Міщук, закликали президента, уряд та депутатів відкликати подані законопроєкти про ринок землі. Такі рішення підготували в 15 обласних та 64 районних радах України. Зібралися з тим, щоб не допустити продажу української землі в величезних, надвеликих масштабах олігархам доморощеним, а також іноземцями з великими кишенями. Щоб земля українська дісталась українцям, ми в жодному разі не проти ринку землі, не проти продажу землі, але маленький навіть українець повинен бути спроможний купити землю свого сусіда і започаткувати свій бізнес. Землею українською мають володіти українці. Нагадаю, цього тижня Верховна Рада розглядатиме законопроєкт за номером 217810 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Остаточне рішення, після якого відкриють ринок землі, мали прийняти сьогодні на черговому засіданні Погоджувальної ради, але перенесли його на завтра. 10 мільйонів гривень взяли з бюджету Чемеровецької об'єднаної територіальної громади на заходи з економії енергоресурсів у освітніх закладах. Селищний голова Олександр Собам повідомив, за ці гроші в дитячих садках та школах встановили металопластикові вікна й двері та почали переводити котельні з природного газу на тверде паливо. Це 17 дитячих садків із 21 та 7 шкіл громади, рівно половина. Для опалення купили ці щіпорізи, каже перший заступник селищного голови Юрій Войтов. І тепер, каже він, заощаджують в холодну пору року гроші громади та починають опалювати приміщення шкіл та садків, не чекаючи оголошення офіційного старту опалювального сезону. Як у Чемеровецькому навчально-виховному комплексі номер 1 ЗОШ 1-3 ступенів ліцей, де температура повітря 20 градусів тепла. Палимо дрова, щепа, брикет, уголь. Економія десь в два рази дешевше на твердому паливі і при тому всьому, що на твердопаливному котлі температурний режим витримується 19-20 градусів, а там, де газові котли, 16-17. 67 громадських проєктів подали хмельничани у рамках бюджету участі. Наразі триває голосування за 29 відібраних проєктів. Про це новинам на Суспільному розповіла начальниця управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, голосування триватиме до 21 листопада. І кожен бажаючий може підтримати ті 5 проєктів, які йому до вподоби. В цьому році було подано 67 проєктів на участь у конкурсі, однак попередній відбір пройшли лише 29 проєктів, які були допущені до голосування. На наступний рік ми виділяємо 3 мільйони гривень для реалізації проєктів. В попередні роки були, якщо сумарною сумою, вже витрачено 5 мільйонів гривень на подібні проєкти. 2017 року здійснюється реалізація проєкту, це буде четвертий рік реалізації проєкту. В минулому році були заявлені такі цікаві проєкти, як смарт-бібліотека. Є проєкт по влаштуванню відпочинкових зон біля нашого спортивного комплексу Плоскирів. І з'явилися два парклети, де після занять спорту можна відпочити, провести гарний час. Дуже цікавий проєкт – це майданчик для гри в бочі. Це нова для Хмельницького гра, і вона завдяки таким проектам громадських ініціатив була впроваджена у цьому році теж. 460 дітей з України, які склали 28 команд, змагалися на відкритому кубку міста Хмельницького з художньої гімнастики. Тривали змагання два дні. Про це розповіла головний суддя змагань Олена Рип'йова. Подробиці в сюжеті Катерини Шевчук. Відкритий кубок міста з художньої гімнастики відбувається щороку у Хмельницькому. На змагання приїжджають учасники з різних міст України. Христина Берник з міста Чернівці не вперше приїздить на ці змагання. Художньою гімнастикою займається півтора роки. Дівчина розповідає, задоволена тим, як виступила, але не всі вправи вдалося виконати. Виступала Христина з м'ячем. Мені дуже подобається спорт. Я не дотягнула поворот в захвата і
і не зробила два шоневлюські. Думаю, що добре, але є теж сильні дівчата. Тренер Христини Берник Анастасія Гуменюк каже, цього року учасниці виступили краще, ніж торік. Результатом задоволена. На відкритий Кубок міста приїхала з командою із 22 учасників втретє. У нас є 5 предметів. Це скакалка, обруч, м'яч, булави. Є чим важче предмет, наприклад, булави, важчий предмет, ніж м'яч, наприклад. Да? Тобто все залежить від предмету і від дитини. І змагання рівнем стали краще, ніж в тому році. І, в принципі, діти з кожним роком ростуть і ростуть, достатній рівень. Мама учасниці з Хмельницького Альона Мазепа каже, це важкий вид спорту, потребує постійних тренувань. До цих змагань готувались місяць. Тренування з художньої гімнастики відвідують 4 рази на тиждень. Це чудовий вид спорту, і фізична підготовка, і красивий. Я дуже задоволена, і фігура чудова. Вид спорту важкий, але воно того варто. Дуже мене радують результати, і дитина задоволена, ну і я як мама задоволена. Вероніка Мазепа займається художньою гімнастикою 4 роки. Найбільше подобається виступати з м'ячем, розповідає дівчина. Я люблю завжди медалі заробляти і з предметом виступати, з м'ячем. Такі змагання є чудовим досвідом для учасників, говорить тренер з художньої гімнастики Оксана Литкіна. Ті дітки навіть переможці, вони все одно це досвід вони отримують обов'язково для майбутнього, для майбутніх змагань, для майбутніх тренувань. Ну, роблять висновки, тому що помилки допускають всі. Ті учасники, які набрали високі результати на відкритому Кубку міста з художньої гімнастики, отримали право виступати на чемпіонаті області, який відбудеться за місяць, каже головний суддя відкритого Кубку міста з художньої гімнастики Олена Реп'єва. На відкритому Кубку міста з художньої гімнастики в цьому році приймає участь 460 дітей з 28 команд зі всієї території України. До нас приїхало багато команд з Києва, з Дніпра команда, з Кам'янця-Подільського, зі Львова, з Калинівки, з Рівного дві команди. Діти, які на цьому чемпіонаті покажуть гарні результати, вони мають змогу виступати на чемпіонаті області, який вже відбудеться за місяць. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено, але служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує працювати. Щоб більше новин ви побачили сьогодні в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube, а всі наші матеріали ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube, на нашій офіційній сторінці у Facebook та на нашому сайті. До побачення!